Слухай, а як взагалі з музикою справи обстояли? Ну, що взагалі раніше з'явилось? Візуально чи яйце? Чи музика? Так, курка чи яйце? Я знаю, що тут може не бути відповіді. Я все-таки впевнений, що першим з'явилося візуальне мистецтво, тому що музичне мистецтво моє я не сприймав дуже довго. І я рахував, що я цим буду займатися так, ну, ще так трошечки, і якби я вже буду це закидати, того ж, ну який реп? Ну що це таке? Ну не виїжджає ніхто. Реп це, ну не має він перспективи. Це максимум місцеві тусовки і пару поїздок в інше місто сусіднє. Але попри всі ці думки, воно в мене зберігалося далі. І як би там не було, як в якому б стані не був андеграунд, але мені подобається процес. Я фанат процесу. Мені не подобається робити все, що знаходиться після моменту закінчення якоїсь творчої одиниці, але все, що до, це як задача якась математична. Здається, Клименко це описував. Це як задача, ну, і ти от, дуже хочеш це вирішити. Працює допитливість якась, працює момент несподіванки, бо ти не знаєш, що в тебе вийде в кінці. А от далі, якби, все. Це тому ти не закінчуєш тут ніяк експозицію. Вже відкриття відбулось, вже відгуляли. Далі малює. Можливо, хтось захоче прийти ще раз просто подивитися. Я на виставках, на відкритті виставки, я не дивлюся виставку. Так, це більш такий соціальний. Так, приходжу пообніматися і всяке таке. Приходжу дивитись виставку вже не наступний раз. А якщо повернутися назад до музики, от ти кажеш там, да, що це був певний період, що ти не знав, наскільки довго це продовжиться, а коли це взагалі почалось? В яких роках? Коли ти 2007. Ага, початок для всього. Так, тоді і те почалося. Ну, зацікавлення було набагато раніше, і я десь, здається, до 2007-го ще, ну, раніше я закинув, я займався брейком, активно, брейк-данс. І я тоді, напевно, вже спробував і перше, і друге, і третє, але так воно чисто на пробі було, і потім вже я почав пшикати графіті стабільно. Було тяжко, я не знав з рівного нікого з таких старшаків, які вже тим займалися, тому що, ну, на графічиків не так вже легко вийти. Інтернет там прийшов вже, ну, в 2007-му прийшов ВКонтакт, здається. Тоді вже можна було когось знайти, але, типу, я не був знайомий там ні з Растиком, ні з МСК, які вже на той час так, ну, нормально, стабільно робили графіті. І я розвивався сам, і першим моїм знайомством серйозним в Рівному це було з Косіковим Антоном. Золотий чоловік, ми з ним дуже багато відмалювали разом. І я так проводжу паралелі з інтересними казками, які так теж йшли паралельно, постійно. І в нас от якось аналогічно, ми зараз набагато менше працюємо разом. Тобто це якісь джеми, які відбуваються у нас стабільно в Рівному, де ми збираємо всю графіті флейбу, там у нас є Сітро, у нас є Вутабі, і у нас є Тонус молодий, перспективний. І ми збираємося стабільно разом і малюємо графіті. Але це вже не ті роботи, які ми робили, ну, так от, один в одному. Ми робили суцільну штуку. Тобто більше тоді колаборації були такі, що ми проникали прямо один. Так. Це була така суміш. Зараз ми так робимо. Так, ти тут кусочок, я, а я тут збоку кусочок. А я ще от
пригадала, коли у нас був монтаж, ти трошки говорив, не пам'ятаю, з ким ти говорив, але сказав таку фразу, що ти, в принципі, мало слухаєш музики. Так. І ну, мені здалося це цікаво, при тому, що ти людина, яка створює музику, ти слухаєш, споживаєш її мало. Як ти для себе це пояснюєш? Я відгороджую себе від всього стороннього впливу. Мені не складно було видалити соцмережі і обмежитися в такому плані. Я перестав слухати музику, щоб не набиратися нічого зайвого, і все, що я чую, це те, що мені вмикають. І таким чином я наслідок свого середовища, типу, більш концентрований. Угу. Тобто ти якось ну, от, зменшуєш свою ну, себе як суб'єкта і більше типу, стаєш таким приймачем рандомного, що навколо тебе відбувається, так. І від цього даєш фідбек своєю музикою, наскільки я розумію. Так. Цікаво. Ось якось воно так відбувається. Ну от ти вчора виступав, дякую тобі дуже за виступ, це було круто. Казав, вибачте за депресивні пісні, хоча насправді, ну, це поезія, там же ж не... Так, я пояснював, що депресія — це рух до розвитку. І, ну, без стресу нема прогресу. А як в тебе продуктивність, от, ну, мистецька, творча? Музична, візуальна, як вона працює, от, наприклад, в ці якраз такі спади, чи от на виході, ну, якщо говорити про якийсь психологічний стан? По-різному. Я викупив собі таку штуку, що я можу переключатися. І коли мені не йде малювати, я переключаюся на музику. Коли мені не йде музика, я переключаюся на назад на малювання. Або на татухи, uh-huh. Або на ще щось. Так. Для мене музика і візуальне мистецтво якісь дуже діаметрально протилежні світи, і я розриваюся між ними. Uh-huh. Але музику для своїх треків ти не пишеш, пише хтось інший? Чи ти теж якось працюєш над музикою? Я вже десь рік, як сам працюю над своєю музикою, але я сам би нічого не зміг без Заобрієва, який типу, мене і в технічному плані, і в якомусь музичному піднатаскує і поправляє всі ці мої криворукі штуки, які я роблю. Але з іншої сторони, я так спостерігаю за людьми, які мають класичну освіту, їм не вистачає цього мого хлопського підходу. Mm-hmm. Вони за ним скучають. Вони тягнуться до нього, а я тягнуся до інформації, яка вже в них є в руках. А що ти маєш на увазі під цим хлопським підходом? Ну, в мене викладач в університеті Пугачов, такий дуже шикарний чоловік, казав, повторював дуже часто в різних своїх лекціях, от це саме на хлопський розум. Uh-huh. Тобто, якщо воно тобі класно, то чому б не перестати параноїтися? І це момент, про який я вже перед цим говорив. Ти по своїй натурі дотошний чи навпаки? От як перфекціоніст чи ні? Рома Синхродокс вчора сидів, каже, який в тебе допуск. Ми так посміялися з ним. В нас на архітектурі знову ж таки було таке формулювання «строго на глаз». Угу. Воно теж сюди ж відноситься. Типу, якщо тобі на око все ок, то все нормально. Треба довіряти. Ну, знову ж таки, Декарт уже своїми відчуттями собі завітає, і не тільки він, там і курійці, і всякі. Ребята, які все через себе протягували. Uh-huh. Якщо мені в даний момент
все подобається, я перестаю шукати якісь моменти там. Бо згодом всякі такі недоліки, вони приносять тобі задоволення. Ти думаєш, вау, то це ж якийсь наївчик, то це відчуття, це момент. Вчора Костя на віолончелі я аналізував, як він грає. Як він хаос, так? Ну, погримуха у нього. Рокер. І він тримається на грані. Він бере хорошу ноту і його кидає в іншу сторону. Він на місце хорошої ноти бере 10 поганих, а потім з цих 10 поганих щось середнє між хорошим і поганим. Він старається триматися десь посередині, на грані між чимось таким солоденьким, чимось таким неприємним. А якщо про себе говорити, то в тебе трошки по-іншому, правильно? В тебе, ну, тобто немає якогось такого хождіння по лезвію? Я почав прослідковувати таке. Я пишу вокал, він мені звучить окей, в мене в голові вся мелодія, яка є, я її вже навчився переносити в програму, і потім я аналізую її тюнером, і я якісь дуже дивні цифри бачу, які перекидаються з одної ноти на іншу і знаходяться на якійсь незрозумілій грані. Я не можу зрозуміти, яку ж все-таки я тональність використовую, хоча я все-таки якби аналізую на свій хлопський розум спочатку тональність, щоб якби бути в рамках якоїсь адекватності. Я так розумію, що в мене є такий момент, що все-таки я теж кидаюся від чогось поганого до хорошого. У мене є пісня «Чим гірше, тим краще», яка говорить, ну, така мінімальна лекція мистецтвознавства в одній пісні, яка говорить про намагання бути хорошим якимось, класним, іти за тим, що нам транслюється в телевізорі, в інтернеті, про цей образ успішності, вилизаності. І навпаки, ну, я привожу цитату Лапті. Ні, не Лапті, Лапті – це російський музикант. Я київський, дуже прикольний персонаж. І в нього є цитата «Ніхто не ідеальний, ніхто не буде Ален». І я привожу іншу цитату в другому куплеті «Ніхто не ідеальний, ніхто не Джи-Джи Ален». І люба крайність для мене не дуже є прийнятною. І має бути якась золота середина. Або принаймні чітке розуміння, чого ти робиш те чи інше на максимум. А якщо поговорити про цю стіну? Так, я от, наприклад, не одразу побачила, що це стільчик, і ти прокоментував на питання Альони, чому саме стілець. Ти сказав, що це щось, що от перше там використовується, що створюють дизайнери, а дизайн – це щось прикладне, і ти говорив про Щось корисне, так. Корисне. Я хочу малювати щось корисне, щоб об'єкт мистецтва приносив якусь матеріальну користь, не тільки духовну користь, а прям матеріальну. На моїх стільцях не посидиш. Але вони говорять про дослідження простору. Воно говорить про сприйняття. І я зараз працюю над методами зображення четвертого виміру. І взагалі його саме уявлення вже якби таке досить проблематичне. А зображення якби в свою чергу теж несе з собою дуже суттєву похибку. І не факт, що він якби існує взагалі, що це може бути і плід нашої уяви,
як і багато інших речей, таких, які ми не бачили, як Бог, наприклад. Але це цікаво, якби воно все пояснюється, все дуже логічно і працює на якійсь певній практиці, воно все-таки працює. І якщо все-таки людство має розвиватися, і кожна людина мала би нести користь якусь, то я хотів би, щоб моя користь була у тому, що я допоміг людям уявити четвертий вимір і розвинутися, розширити свідомість. Ну, от мені по моїх спостереженнях цікаво, що ну, я коли думаю про зображення четвертого виміру в двохвимірному просторі, двохвимірні, та, от картинці, це, в принципі, вже такий виклик ну, непоганий. Це ксерокопія, ксерокопії, ксерокопії. Так, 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 або навпаки. Я думаю, що це цікаво, що ти тут не переходиш в абстракцію. Взагалі, задумався над абстракцією? Так, я задумався над абстракцією. Mm-hmm. І я, треба зараз правильно сказати, я її не люблю. Я її рахую недоречною. Ну, типу, вона є емоційною, але вона не стане ніколи такою корисною, якою я б хотів би зробити уявне корисне. Угу. Тобто вона, на твою думку, просто ну, далека від, від осязаємого, да? Нам так. Як людьми? Чи, ну, типу, вона, знаєш, теж в певній мірі говорить про свою наявність, в першу чергу, як об'єкт мистецтва. А далі вона говорить про емоцію. А далі вона, ну, в принципі, вона не говорить уже, як на мене. Можливо, я помиляюся, але абстракція, вона як репрезентативний реп, який я теж не люблю. І він так само, як шрифтове графіті, він говорить про свою наявність. І якби та, він теж, як і я, описує свою присутність в просторі, в часі, в соціумі. Але якщо воно не йде далі, то воно приречене бути просто декоративним мистецтвом. Тобто тобі тут ну, важливий типу, не монолог, а якась віддача. Скоріше, якийсь кінцевий результат прикладний в голові спостерігача. Угу. Так само я між тих всіх інших моментів, які я намагаюся, там, я відмовляюся від займенника останнім часом. Займенник, так? Тобто те, що називає іменник, mm-hmm. не називаючи його. Так. Я стараюсь відмовлятися від займенника в піснях заради конкретизації якоїсь. Mm-hmm. Я намагаюся відмовитися від «я» в піснях, як, ну, як слова. Mm-hmm. Я намагаюся йти до виключної концептуальності пісні. Не робити її ні про що. І цим я намагаюся зробити ціннішим витвір це, кориснішим. Ну, це цікаво, такий потяг до конкретного. Хоча, по суті, якщо так аналізувати глибоко твої роботи, то вони про щось таке, що конкретними словами конкретно не розкажеш. Ну, мені здається, цікаво ця така, це такий дуалізм. Ну і в принципі глядач дуже потрібна для тебе і необхідна, необхідний для тебе персонаж в
твоєму світі твого мистецтва? От мені здалося це цікавим, бо ну, вчора ти так дуже, дуже гарно взаємодіяв з аудиторією, при тому, та що... Та це вони все гарно взаємодіяли. Ну так, так, але в тебе все рівно от якось добре несеться ось цей діалог, ти бачиш людей, ти на них реагуєш, ти їх відчуваєш. Знаєш, я от на одному з виступів мені Андрій Гандзюк дав халат свого брата і дав його окуляри. Ну, там ми вирішили так пригодитися для перформансу музичного. І в мене такий собі зір, ну, я скоріше думаю, що це в мене не зір поганий, це в мене низький рівень уваги до деталей. Це як в мене слух. От, по-моєму, дуже зручно. Але в мене були окуляри, і вони такі були добротні. Це був для мене шок. Я подивився в очі людям, які стояли в кінці залу вперше. Я подивився в очі всім. Це було дуже глибоко емоційно. Там була якась спільна емоція, чи це були дуже різні очі? Різні очі? Ну так, знаєш, я аналізую, як проходять виступи в мене, як люди себе ведуть на них. І дуже часто ну, вони розділяються на дві категорії. Одні якби двіжові вони, кінестети, напевно, для більш аудіалів і візуалів, можливо, хоча це таке ну, розділення дуже умовне. Вони стоять під стіною і спостерігають. І мені подобається працювати і для тих, і для других. Для тих, хто стоять там десь, я попрацював вдома. Ну дійсно, ну, типу, слова в твоїх піснях, це, в принципі, такі, ну, для кого як, вони, ну, досить важливі, досить такі, на які до яких потрібно прислуховуватись, і часом ти можеш або танцювати, або слухати. І тому це зрозуміло, чому аудиторія так, так розділяється. Але суміш, як на мене, дуже дивна, типу, таких от тексти, щоб послухати, помістити в танцювальну музику. Угу. Для мене це дуже цікаво, я зараз цим захоплююся і дуже хочу зробити такий прям альбом з такою музикою, дуже концентрованим. Угу. Тобто танцювальна музика і дуже концентровані тексти? Так. Угу. Я насправді шукаю різну форму. Угу. Виступ, він дуже гнучкий. І він вміщає в собі багато елементів, багато методів, способів. І це дуже прикольно, що це можна робити кожен раз по-новому. І дивитися, як це все взаємодіє. Для мене таким от ключовим був виступ минулого року на Республіці. Це був онлайн-формат, але я весь свій час, який я міг потратити, щоб показати людям свої всі найкращі пісні, свою саму швидку чітку і самі свої трьохповерхові рими, але я вирішив не виконувати жодної пісні, тому що я міг. Та, і я поговорив, я розказав. І це, в принципі, якби я виконував свої пісні, я б говорив би все те саме. Просто там би була інша музика. Я захотіла сказати, так вип'ємо вже за свободу артиста. Так, ну, це прикольно перевертати все. Реп, він, я його завжди критикую за зацикленість на якихось постулатах. Пісня має бути записана в один день, в один мікрофон. І всі беки мають бути прописані в той же день, бо на наступний день в тебе зміниться голос. І це якісь такі штуки, які тобі говорили, і які ти, з якими ти погоджуєшся, і думаєш, ну,
так, логічно, якби тебе вже наступний день інший буде голос, тебе ж інший буде настрій. Угу. Насправді можна все. Це круто. Клас. Будемо вже завершувати. Я би ще хотіла наостанок попросити тебе так коротко, може не коротко, прокоментувати взагалі, що є тут в цій нашій асортиментній кімнаті, що це за роботи, за який час вони були виконані в плані часового проміжку, тут є афіші. Ну, по-перше, у вас в асортиментній кімнаті дуже класні брошури є від іншої освіти. Я дуже зацінився, що про мистецтво, про білий куб мені дуже запам'яталося. Це ізоляція, але... Ізоляція, та я... Але там пару є... Якби вони у вас є. Так. І про музичну ідентичність, і про всяке таке. У вас дуже багато афіш ваших подій. І вони надихають теж. Те, що я приніс з собою, це, по-перше, це ілюстрації до моєї музичної творчості, перестати бути цим сапожником без сапог і ілюструвати нарешті вже свої вірші якісь, ну, скільки вже можна. Це якийсь тяг виставки, який обліплений вже ескізами до афіш, каверами до треків, альбомів, мерчухою, все, що пов'язує мене з музикою напряму. Клас. Що, дякую тобі. Дякую асортиментній кімнаті. Приходьте, тут буде наша інша експозиція.